Як занібився син віце-президента США Джозефа Байдена? Для чого орендували Сікстинську капелу? Та кому допоміг британський принц Джордж? Про це та інше далі в міжнародному огляді. Зганьбив чесне ім'я батька. Сина віце-президента США Джозефа Байдена, 44-річного Гантера, звільнили з військово-морських сил через кокаїн. Тест на наркотики провели на військових зборах, і він дав позитивний результат. Це сталося ще на початку року, втім американські журналісти докопалися до істини лише тепер. Батько Гантера, по суті, друга людина після президента США, ситуацію поки не коментує. Маніяк століття, таке прізвисько заслужив 26-річний бразилець Т'яго Енріко Гомес да Роша. Він зізнався у вбивстві 39 людей. Жертвами хлопця стали жінки, трансвестити та бомжі. Наймолодшій було всього 14 років. Бразилець розстрілював людей просто на вулиці. Пояснив це люттю до всього і на всіх. Хлопець працював охоронцем і в поліцію потрапив через підробні номери на його мотоциклі. Якщо його визнають винним, за кількістю жертв він стане найжорстокішим маніяком 21-го століття. Сікстинську капелу орендували для вечірки, ще й з особистого дозволу Папи Римського. У найвідомішій церкві епохи Відродження гулятимуть клієнти компанії Porsche на корпоративі. Товстосуми відвідують благодійний концерт під стелою з мозаїкою Мікеланджело та повечеряють у залі, прикрашеному роботами Рафаеля. Ватикан на цьому заході заробить двічі. Отримає гроші за оренду та пожертви з благодійного концерту. Все до копійки роздадуть бідним і безхатченкам. Йому всього рік від народження, він уже рятує школи від закриття. Британському принцу Джорджу написали листа учні невеличкої сільської школи і збиралися закрити через малу кількість дітей. Батьки маляти, принц Гаррі та герцогиня Кейт так пройнялися посланням, що відповіли кожному школярею окремо. Тепер життя навчального закладу налагодилось після уваги королівської родини, туди охочіше віддають дітей. Джуд Лоу стане батьком у п'яте. Голівудський красунчик має двох синів і донечку, народжених в шлюбі з англійською акторкою Сейді Фрост. Ще одну доньку йому народила модель Саманта Берг. А мама майбутньої дитини Джуда Лоу – 23-річна співачка Кетрін Гардінг. Актор заявив, що їхні романтичні стосунки закінчилися, але виховувати малюка вони будуть разом.